Сьогодні хочу приготувати болгарський насипний пиріг, або ще його називають три стакани. В першу чергу нам потрібно з'єднати сипучі інгредієнти. Просію борошно. У борошно висипаю манку, висипаю цукор, він у мене трошки з цукровою пудрою. Додаю 2 чайні ложечки розпушувача тіста, трошки солі, менше ніж пів чайної ложечки, та 1 грам ваніліну. Та все це добре між собою змішую. Ось вийшло так. Яблучка потрібно почистити та потерти на тертушці. Яблучка почистила, прибрала з них серединку та кісточки та потру на блендері. У мене терка ось така. Ось так виходить. Щоб яблучки залишалися якомога довше світлими, вливаємо до них 1 столову ложечку лимонного соку. І перемішуємо. Форму для випікання застилаємо пергаментом. На дно форми потрібно потерти мерзле масло 30 грамів на крупній терці. Та висипаємо 150 грамів сипучої суміші. Розподіляємо ложечкою, щоб було рівненько. Викладаємо 160 грамів яблучка. Та знову посипаємо сипучою сумішю. Розрівняли. Та викладаю 160 грамів яблучка. Це другий шар. Далі третій шар. Знову сипуча суміш. Розрівняла. Третій шар яблука. І останній, четвертий шар сипучої суміші. Розрівняла. Тобто у нас вийшло 4 шари сипучої суміші, тому що загалом була маса суміші 600 грамів, а кожен шар по 150 грамів вийшов. А яблучок натертих було 490 грамів, тому кожен шар, їх 3 було по 160 грамів. Зверху пирога натираємо 120 грамів вершкового масла. Масло у мене жирністю 82%. Ви можете взяти жирність меншу. Та чим вища жирність вершкового масла, тим смачніший буде в результаті пиріг. Тим часом духова шафа нагрілася до 180 градусів і відправляємо туди пиріг на 45-60 хвилин. Слідкуйте, щоб пиріг зверху добре підрум'янився. Пиріг готовий, випікався у духовій шафі 55 хвилинок. Бачите, як чудово підрум'янився. Перевіряємо готовність шпажкою дерев'яною. Вона суха, значить пиріг готовий. Чудово. Даємо йому відпочити 20 хвилинок, охолонути. Коли пиріг охолонув, він сам відійшов від бортиків. Навіть ножем не потрібно проходитись. Просто відкриваємо формочку. Ось легко та просто. Ось як. По бокам я нічим не змазувала бортики у формочці. Пергамент теж легко та швидко змогла зняти і переклала на підложку. Розрізуємо пиріг. Це дуже просто, коли він охолоджений. Ось, який він у розрізі. Він добре пропікся. Аромат дуже приємний. І на смак він теж дуже смачний. Я готую вже не перший раз.
Рекомендую спробувати за моїм рецептом. Це найшвидший пиріг, який я колись готувала. Спробуйте. Смачного! Зараз скуштуємо. Дуже смачно, дуже. Просто не зупинитися. Смачного.